Вони першими почали приймати хворих на коронавірус. Їм щодня важко, не лише психологічно, а й фізично. Сьогодні ми покажемо зсередини, в яких умовах працює Чернівецька міська лікарня номер 1. Тож ходімо подивимось, як лікують інфікованих COVID-19. Найперше, одягаємо засоби захисту найвищого третього рівня. Уважно дослухаємося до інструктажу лікарів, адже від цього процесу залежить наша безпека. Звісно, без допомоги ми не обійшлися. Просто одягайте комбінезон, зверху ми на нього будемо нашивати цю раз. Так, знову. Давайте я вас одягну. А ви знімайте. Обов'язково моїй дружині показати. А памперси ти не маєш? Ні. Там я сьогодні з хірургії вийшов, там дійсно памперси треба було. За кілька хвилин у повній готовності вирушаємо. Лікарня, яка приймає інфікованих хворих, ділиться на кілька зон – жовту та червону. Найскладніше, кажуть, було перелаштуватися зі звичайного лікувального закладу на інфекційний, бо ж довелося змінити психологію роботи всіх лікарів та медпрацівників. У нас була багатопрофільна лікарня. Зараз так пристосована лікарня, кожний поверх, що воно виконує, по суті, палати боксовані. І в кожній палаті знаходиться, це дотримання інфекційного контролю, знаходиться по одному пацієнту, але в разі когортного розміщення дотримується відстань від 1,2 до 1,5 метра, то ми маємо право по всіх стандартах розміщувати і два пацієнта. У нас є такі сім'ї, є, які лежать, чоловік, жінка, допустимо. Тобто ми так стараємося. Але от скільки є палат, кожні палати, кожна палата – це бокс для одного пацієнта. Зараз ми заходимо в червону зону, там, де є безпосередньо пацієнти. Здравствуйте. Це Аліна Антонівна. Вона головна на другому поверсі червоної зони. Каже, простір тут облаштували так, аби максимально ізолювати пацієнтів один від одного. На даний момент в даному відділенні перебуває 14 пацієнтів. Є хворі з підтвердженими діагнозами на ковід, є з підозрою, є ті, які вже вилікувалися, тобто другий негативний результат прийшов. Є важкі, всім перебувають на дотації кисню. Стараємося, лікуємо, бачимо позитивні ефекти. Виконуємо маніпуляції важко, але дякувати Богу, поки справляємося. Є серед пацієнтів з підтвердженим діагнозом і працівник станції швидкої медичної допомоги. Віталій Іванович захворів, коли перевозили хворого на ковід. Госпіталізували чоловіка 2 тижні тому. На кисню я поступив, 4 дні я на кисню, я не міг без кисню навіть дихати. У мене двостороннє запалення легень, COVID-19, це... Така хвороба. Але слава Богу. Ідемо на покращення, але потребує ще дотації. Періодично рухається, встає для самообслуговування, то ще дихає, кисне. Мені вже легше. Думаю, може вже скоро буду виписуватися. Щодня лікарі та медсестри допомагають пацієнтам боротися з коронавірусом. Кажуть, хворий може почуватися нормально, але вмить його стан може різко погіршитися. Тому завжди напоготові. Жінка настала, дуже часто триває кисню. На даний момент вона вилікувалася, але її ускладнення залишилися після. Цієї жінки взагалі падає до 55, коли поступала, взагалі було 38. Зараз без кисню 55, на дотації кисню 99. Троє мужчин у нас є, в яких без дотації 82, на дотації 96. В одного мужчини зараз 91 без дотації. Чоловік лежить без дотації 72. Вчора вже трошечки піднялося 82, зараз 99. Тобто така сюди, але ми на максимум кисень підкручуємо, щоб їм легше, тому що є супутня патологія. Знаєте, що саме страшне в даній ситуації, що ми не встигаємо пацієнтів забезпечити киснем. Не тому, що ми не хочемо, а тому, що процентів 60 на дотації кисню. А кисень ми маємо в балонах.
протягом доби йде більше 150 балонів. А це ці балони треба декілька разів, бо машина не стане на 150 балонів йде, машина на 16 балонів. Це ми загрузили 16, тут загрузили, вигрузили на кисневій станції. Там перегрузили повними, привезли сюди, вигрузили, і один сторож ночує прямо в цій кисневі, аби встигнути дати кисень пацієнту. Далі піднімаємося на 5-й поверх. Тут розташовані реанімаційні палати. Ми зайшли в операційний блок, йдемо у реанімаційні палати. Бачите, це блок, який пристосований, як Валентин Петрович каже, під палати. Тобто, тому що тут є кисень, центральна підводка кисне, столи операційні зняті, і повністю зараз вона працює як бокс, як палата. Робота, самі бачите, працює в якісних умовах. Забезпечені, медикаментозно забезпечені всім спецодягом. Бригада працює, звичайно, важко, але ми справляємося цими недугами. Всього 15 хвилин у повному захисті, і скажу я вам чесно, це надзвичайно важко. Дуже жарко, практично немає чим дихати. Тому лікарям щодня приходиться надзвичайно складно працювати у таких умовах. Але найважче, зізнаються лікарі, це втрачати пацієнтів. Найважче, коли помирають, саме болісно, тому що головне – життя і здоров'я. Коли помирають молоді люди, це двойні болі. Найважче, коли кажуть мінус один. Оце найважче. Що таке мінус один? Це, на жаль, ця хвороба і призводить до летальних випадків. І коли рано доповідають, що, на жаль, людина пішла, оце найважче. Попри те, що важко і фізично, і морально, обладнанням, з яким доводиться працювати, лікарі більш ніж задоволені. Оце новий рентген-комплекс по тому, для, щоб хворих не спускати в рентген-кабінет, а все робиться на місці, цифровий. До речі, коли першу міську лікарню переобладнували під госпітальну базу, чимало часу витратили саме на підготовку приміщення для лікування інфікованих та на розробку оптимально безпечного маршруту всередині медзакладу. Організація, треба було правильно організувати і потоки, і маршрути, і алгоритми. Все зробити для того, продумати так на всіх рівнях, щоб, по-перше, медики були захищені, і, по-друге, пацієнти, які поступали до нас, тому що поступають і з підозрами, і з підтвердженими, теж були так розділені, що вони мінімально спілкувалися, мінімально перехрещувалися. Врешті, після перебування в червоній зоні та реанімаційних палатах, настає один із найвідповідальніших моментів – це зняття захисного одягу. Бо ж один невірний рух може призвести до інфікування. Поступово без засоби для щитків, шапок, халатів, бахіл. Тут ми їх роздягаємося, замочуємо і виходимо вже через сам пропускник далі в чисту зону, для того, щоб працювати. Ну і зараз послідовно почнемо знімати одяг. Щодня в таких складних та абсолютно нових для себе умовах лікарі борються з пандемією коронавірусу. Зізнаються, досягти результату вдається, зокрема, завдяки злагодженій роботі всього колективу та відданості своїй справі. Це все благодаря не тільки адміністрації окремо, чи окремо там, це працює ціла команда. Від санітарочки до генерального директора. Це наша робота – лікувати людей. І оці колектив нашої лікарні, всі, які працюють, вони знають, що вони роблять. Це наша робота, і я скажу, її треба любити для того, щоб бути доктором. Дуже велика подяка всім працівникам, всім. Їм треба при житті поставити пам'ятник, так як вони працюють. У таких умовах, і це взагалі дуже з великої букви люди. Юлія Старанка, Максим Білоткач, «Теми дня», ТВА.